Надо в новостях смотреть, что-то взорвалось прямо жестко. Не спал, в 3:40 раздался громкий звук. Взрыв был. Москва. Ранок 24 липня. До Дня Незалежності України лишився рівно місяць. Та москвичів, схоже, вже почали готувати до відзначання нового і, направду, важливого для них свята. Феєричний салют пролунав у різних районах столиці Росії близько 4 ранку. Громкий звук. Первая мысль, что это гром. Хожу на балкон, смотрю, и поднимается сизый дым. Он не грибом поднимался, а таким столбом. Вверху такое шарообразное было, а внизу такая ножка. Поднимался, и ветер сносил ее в сторону реки. І поблизу Москви-ріки цей паросток бавовни зустрівся з таким самісіньким, але другий здіймався вже неподалік міннападу Російської Федерації. Все прикрите, проїзд закритий, тут такі от машини спецслужб, скорої допомоги, пожежні. Тепер про все докладно і по черзі. На світанку кілька дронів помітили над Комсомольським проспектом. БПЛА, прикиньте! Там пролунало кілька вибухів, після яких була ударна хвиля. Взрив був, тут волна, Російська пропаганда в істериці ввімкнула рупори і заволала. Цілями дронів могли бути військові об'єкти, насамперед будівля міннападу РФ та відділ з кібербезпеки російської розвідки. Влада Москви спершу заявила, що дрони влучили у дві нежитлові будівлі. Водночас чиновники міннападу вже відзвітували про нібито успішну роботу ППО. Таку успішну, що цьому скляному бізнес-центру аж зірвало дах. У прямому сенсі. Посипалися уламки дронів і на офіс компанії Leroy Merlin. Я ж сказав, зарветься. Цей російський шаман, який передбачив вибухи, був не першим. В одному з останніх звернень президент України, коментуючи обстріл Одеси, вже попереджав москвичів. Покарання буде. Лише абсолютне зло може завдавати таких ударів. Буде відповідь. Та росіяни звикли слухати лише своїх пропагандистів, які розповідали, що над Москвою нібито непроникний щит із систем ППО і радіоелектронної боротьби. Але внаслідок цього... Чого-то у нас зарвалось. Шок на чуть не вилетіли. Ситуація цілком зрозуміла. Це вони самі себе підбили. Розбита криша, і вон там всі вітрини, вікна вибиті. На сьомому етажі вон стекло розбите. На третьем этаже, на втором разбитое. Да, конечно. То есть в жилых домах стекла побито. Спостерігати дим над Москвою від пожеж внаслідок падінь там зенітних ракет чи невідомих безпілотників, воно, звичайно, приємне. Ну, бачите, як на мене, підтримка війни росіянами від цього ж ніяк не зменшиться. Та решта літа для росіян, схоже, таки буде пекельною. Українські посадовці вже анонсують новий гарячий сезон в РФ. РЕП та ПВО дедалі менше здатні захищати небо окупантів. Що б там не відбувалося, але цього буде більше. Не, то страшно. Юрій Пугач, 5 канал.